Національна безпека знаходиться не в Пентагоні, це сказав Рейган, тобто не в Міністерстві оборони. А він сказав, що національна безпека знаходиться в наших школах і за шкільною партою. Фактично від того, як виховують дітей, і залежить майбутнє країни, і залежить безпека країни. І навіть в тій агресії, яку веде Путін проти України, треба теж усвідомлювати. Ця агресія зовні має мілітарний характер. Але головна війна йде не за території. Головна війна йде за серця і за уми людей. І, власне, ви в цій війні, в захисті України, ви є на передовій. В вихованні нового громадянина ви є на передовій. І я хочу побажати вам і успіху в цій роботі, і натхнення. Я знаю, що нам ще багато доведеться допрацювати, щоб і ваші заробітні плати були гідні, щоб і ваші умови праці були гідні. І ми працюємо над тим, як можемо. І ми сприяємо у всіх ініціативах і нашого комітету, і міністерства по реформуванню освіти.